День народження кохання. Нещодавно в органах державної реєстрації актів цивільного стану з'явилася нова романтична послуга. Так, подружжя на честь річниці свого шлюбу може зробити повторну церемонію одруження. Знову біла сукня, обручки та неповторні емоції. Кілька місяців тому у РАЦах по всій Україні з'явилася нова послуга – повторна церемонія одруження. Нею можуть скористатися пари, які хочуть неординарно відзначити річницю створення своєї сім'ї. Инициаторы проведения такой регистрации могут быть как сами супружеские пары, так и их детки. Допустим, если это 25 лет или 50 лет совместной жизни, или 30 лет, 40 лет, тогда, конечно, приходят к нам в ЗАГС дети и просят, говорят, что нужно сделать, вот у наших родителей грядет такая красивая, серьезная дата. Таку ж повторну церемонію можна зробити не тільки на ювілеї, але й на будь-яку річницю весілля. Під кожну пару прописується індивідуальний сценарій, де згадуються найголовніші моменти подружнього життя – народження дітей, онуків, спільні подорожі тощо. Вартість послуги становить 250 гривень. Чітких же термінів, у які треба подати заявку, немає. Втім, Вікторія Кузьміна зазначає, аби належно підготувати церемонію, варто звернутися десь за місяць. Желательно, чтобы это было заранее, чтобы это было где-то за месяц, потому что нужно написать обряд индивидуальный, но еще и нужно заказать свидетельство. Потому что не обязательно расписывались здесь у нас. Если расписывались у нас, это не вопрос, свидетельства мы изготавливаем новое, при регистрации вручаем новое свидетельство. Но бывает такое, что расписывались где-то далеко, где-то за рубежом, может быть, это Белоруссия, может быть, это еще где-то там в другом месте, либо другой город, мы заказываем свидетельство. Вікторія Кузьміна також каже, особливим попитом повторні церемонії користуються на такі ювілеї, як 10, 25 чи 50 років подружнього життя. Наприклад, ось таке золоте весілля влаштували діти для своїх батьків. Молоді ж люди позитивно ставляться до такого нововведення. Наприклад, Дар'я та Віктор тільки планують вступити у шлюб. Вони кажуть, через багато років хотіли б знову відчути ці яскраві емоції. Мы еще не переживали подобные эмоции, только можем догадываться об этом. Но думаем, это было бы очень круто спустя 5-10 лет вновь пережить подобные эмоции. Либо же, если не было возможности красивую, пышную свадьбу провести ранее. С будущей женой не могу не согласиться. Да, я считаю, что особенно это будет хорошо для тех, кто, у кого не получилось впервые сыграть свадьбу. Конечно же, это будет круто и интересно позвать тех друзей, которые были. Возможно, восстановить какие-то старые связи, дружбу. В принципі, ідея хороша. Загалом же в останні місяці у РАЦі відбулося чимало нововведень. Наприклад, наразі люди мають змогу заключити шлюб за добу. А також у закладі влаштовано ось такий open space, де громадяни можуть швидко оформити чи отримати необхідні документи.